Нормально відчуваємо. Обжилися, зараз будуть рухатися, будемо далі передвигатися. Будемо знову обживатися. Все для того, щоб Україну деокупувати і вона була вільною. У мене діти. Я хочу, щоб вони жили в вільній Україні. Дуже страшно. Дуже страшно. Лягаєш і не знаєш, чи встанеш утром чи ні. Стріляють і днем, і ночі стріляють. Сьогодні вийшла, такий осколок знайшла в дворі. Міни, саме більше то міни. Саме гадкі, самі важкі, самі часті це міни поранять. Якщо не вбивають, якщо то просто покалічать, дуже сильно причому.